Всім привіт, сьогодні у нас 14.07.24 рік. Збираю ранок. Де скільки? 10 годин, по-моєму. Да, 10.05. Збираю. Так, що хочу сказати. Тут на цьому місці я вже збирав декілька разів і фінів бачив. Ну, багато. До десятка фінів бачив, коли я збирав, ходили. Ходили тут всі. Справа в тому, що вона була трошки зеленкувата. Ось така вона зелена, то є червона, і вона тверда. І так урвати нельзя. Ось. Ну, тут рідко дуже попадається. Як тому, що не лініться. Якщо бачили, навіть якщо є фін, не бійтеся, що він там собере. Вони собирають мінімум отаку, то є собирають тільки крупну. Мілку не собирають. Тот самий. І не лініться через декілька днів приїхати туди, якщо ви бачили, що там була зелена, то вона через декілька днів підспіне і фін вже туди точно не прийде. А ви пособираєте ті остатки, ну як сказати, остатки. Остатки можуть бути, смотря які масштаби, непогані, можна сказати, можна щось насобирати. Ну це останні дні вже йдуть збору, скоро вже буду переключатися на черніку, хоча вона мене не радує, я вже скільки їздив, урожайність навіть, мабуть, трошки хуже, ніж минулий рік, то по максимуму буду шукати, задержуватися на морожці. Мені на ній трошки проще, перебора не треба, ти собі собрав та й здав, вона не привередлива, вона може 2-3 дня, холодну воду поставив, 2-3 дня може стояти, то є. Черніка привередлива, її одразу треба холодильник, якщо буде жара чи що, вона, ну, день постоє, ну, другий-третій вже буде або в'ялувата, або може потекти, скисатиме. Ну, може, що поки ще перві збори, ще зеленкувата, може, вона там і довше простоє, 2 дні хай там. То, ну, черніка привередлива, з нею не бажано, особливо на сонці. Вона тоді скисне. Ну, в общем, якось так. Все, що хотів сказати. Не бійтеся другий, третій раз заходить на те саме місце, де ходили. Ну, тільки заходьте вже другими дорожками, не тими, де ходили. Ось вона вроді спіла, але вона в такому. На вкус вона сладка, сочна, вкусна. Я собираю навіть мілку. Фіни мілку не собирають, я собираю і мілку, і крупну, і вся, яка попадеться. Тільки спіло, тільки красиво, без цяточок. Бубова така, що вже як каша, в руки взяв, а вона просто, ти її навіть на вкус пробуєш, вона як дрожджі така, вже переспівша, вже аж бурління реакція там відбувається. В общем, собираємо тільки таку красиву ягоду. Всім удачі, всім пока. Одне, що мінус на болотах, то це комарі, гидзі, які замучують просто. Без бризкалки тут, навіть в любий, там, утр, вечір, в любу годину дня, то вони заїдають. Якщо на черніки комарів немає, тільки вечором після 5, 5-6 починають комарі заїдати, то на черніки якось воно ще продувається, ще не так. То на морожці, звісно, тут трошки важче. Свої мінуси, свої плюси всюди во всіх ягодах є. Брусніка краща тим, що вона теж довго стоїть, непривередлива, може й тиждень стояти. І нічого не буде, навіть наоборот, якщо там якась чуть-чуть розувата, вона ще чуть-чуть навіть доспіває. Ну, нікотора гниє, нікотора доспіває, нікотора деяка в'яна така робиться з моршками. Ну, тобто, коли вже там набрав багато, не спів перебрати, тобто, другий, третій день собі сміло сидиш, собі там перебираєш, подивився погоду, ага, дощі передають. Все, по максимуму нарубав. Накосив. Взяв косу, накосив по максимуму, поки сонячні дні. А потім дощі йдуть, ти собі сидиш там вдома, десь під навісом, десь якийсь
туалеті, в ванні, кімнаті, де у вас там є можливість, там і перебираєш. Коротше, якось так. Чуть-чуть інформації вам підкину. Всім удачі, всім пока. Собираю далі.